Ми чітко розуміємо, що та армія, яка називалася Третьою армією, вона тепер номінована саме українським військом як армія унітазів. І чітко ми з вами розуміємо, що церква, яка слугує, прислугує п'ятою колоною на території країни, яка страждає від загарбницької політики Кремля саме в цей період, вона так само продуцює ті самі наративи, що продуцює очільник Кремля. І безумовно, що ті 23 кримінальні справи проти учасників цієї саме церкви, які започатковані і вкладені законодавчо Службою безпеки України в кримінальні справи, ці особи потребують тотальної загальної уяви і, скажімо так, суспільства і уваги безпосередньо. Тому що ми розуміємо, що під час цих обшуків було знайдено безпосередню літературу, яка носить агітаційний характер проти української держави. Ми маємо чітко номінувати церкву як російську церкву. Маємо чітко зрозуміти, що сьогодні наша безпосередня політична сила, велика фракція, яка присутня сьогодні і продуцює політику державницьку Верховній Раді ЄС, вона якраз започатковує закон і законні підстави для того, щоб церква єдина, українська, яка сьогодні є на території і узаконена Томасом, вона має бути єдиною і називатися єдиною українською православною церквою.